Dex. Що у нас по завданням? По завданням, по завданням. Є в нас завдання Вілліса. І є завдання Золотого Шляху. Давай тоді зробимо завдання Золотого Шляху. Так. А тоді підемо зробимо завдання для Вілліса. Ми по дорозі та зробимо спочатку одне, а потім друге. Друг мені сказав, що армія короля нападає на лагері кочевників по всьому пірату. Ну да, круто, бачить армію вбілову дію. Нашим помогти треба. Нашим треба помогти. Наших палять. Боже, все горить, все палає. Блін. Одного нашого пацика завалили. Ех, ну що зробиш? Всіх не врятуєш. Так, який в мене вже рівень карми? Четвертий рівень карми, о, блін. Спасибо, що включили радіо «Свободний Херат». Не знаю, слышали ви или нет, но у нас тут завелся маньяк. Который прется по маскам. Типа, это его визитная карточка. Где ты задание золотого шляха? Что бы я выбрал? Ну, чтобы запустить туману. Игральные карты банальны. Маски уже заняты. Может, говно? В самом деле, как насчет говна? Ну, идеальные формы какашки, аккуратно возложенные на лбы моих жертв. Это же искусство. Будемо проходити суть сюжету. Так, хвилинку, друзі, зараз я вернуся. Вперед! Пошел, пошел! За короля Мина! Вижу врага! Прикройте! Иду наверх! Не понял, що то сталося. Походу мене хтось завалив, да? Походу мене хтось завалив. Ну що, тоді прийдеться ще раз їхати. Бля. Не мішай мені. Що досталося? Щось мені колесо пробити якесь, що шо? Це радіра Ірана, і я тут такое видел! Напевно, щось так. Оседлав Тода і превратив солдат армії короля в фарш! Нахер танки! Забудьте, чудок! Щось дуже мене заносить. Напевно, колесо пробити. Ну ні. Так, стоп, стоп, тут можна якось вилізти? Можна. Можна вилізти. Кабан. Кабан, мені зараз не до тебе. А, тут орли довбані літають, замахують. Я поняв, хто мене завалив, курче. О, ти що тут робиш? Ля, дивіться, тут пси приїхали. Так, завдання золотого шляху. Чем ты думала, идиотка?
Так мог поступить только Пейган. Пейган? Да я думаю только о Керате. Знов сруться. Делаю все, чтобы наш народ снова возродился. Знов сруться. Подумай о предках, культуре, об обычаях. Обычаях? Каких? Женить детей, например? Бхатри, ты уготовил ту же участь? О, отлично! Покажи Аджаю, какой ты на самом деле. Ты для меня никто. Черед Нур. Да, согласна. Ее заставили. Пейган не дал ей выбора, грозил убить семью. А сколько семей погубила она сама? Ей нет оправдания. Нур заплатит, так же, как другие. Я сам решу судьбу Нур. Опа, Чикс. Так, нам треба вирішити долю Нур. Куди мені треба рухатися? В Шанат чи куди? Де нам показує мітка? Щось я не бачу, сліпий. Ну, явно не туди. Так, воно мені показує от сюди, якщо я десь... Ага, все-таки в Шанат. Та зразу можна переміститися. Зразу можна переміститися. Да, то я вижу на арені. Добрий день. Дивіться за куліс. Ну давай проберемося. Применим план Б. Правильно пригну чи ні? А ні, неправильно я пригну. Треба по... По інакшому, да? Ну, да. Не поняв. Підтянися. Вилазив звідси. Ну, теж не канає. Ясно. Нам сюда. Нам сюда. Пипец. Просто пипец. А, нам треба... Все я зробив чи ні? По-моєму, все. Понял, куда мне дальше? Идиот! Что ты наделал? Осторожно! Осторожно! Надо показать силу, а не плавать, как сейчас. Понятно? Хватит!
который сидит за пультом. Ха-ха-ха, давайте. Тут вони мають вийти чи не тут? Де вони мають вийти? Розібралися просто з тими чувачками. Он там довго не просидить. Взять його. Та звідки ти знаєш, просижу я тут довго? Так, помаленьку просуваємося далі. То ще, напевно, не все. Що ж ви такі якісь не... Вообще. Хоть би постріляли жорстко. А то щось ніякі. Ніякі противники, Текс. Пообшукую, а то щось в мене грошенят маловато, треба більше підзбирати. Текс. Ну що, рухаємося далі, треба нам знайти Нур. Так, все, тут я так поняв. Тут я так поняв, не так просто, да? Не так просто, Текс. Куди нам далі? А, сюди. Кат-сцена, да, кат-сцена запускається. Кирата, вы приветствовали победителей, гнобили побежденных, но поверьте, такого боя вы не видели никогда. Сегодня прольется новая кровь. Аджай, где мои родные? Мне жаль, Нур. Нет, нет. Мне жаль. Прости. Пейган убил их. Уже давно. Пейган вбив їх, ми їх не врятували. Мені ні к чому жалость. Мені нужна моя сім'я. Мені жаль, але тепер ти свободна. Да. Свободна. От призраков убитих. От всего, що сделала. Я приучила їх ко вкусу крові. Твоєї. Моєї. Вы же этого хотите? Больше крови! Вот! Подавитесь! Подавитесь вы, паскудное зверье! Свобода! Епічна сцена, звісно. З Нур, дуже епічна. Так. Здоров. Здоров. Та, Аджай, то я. Так, тут у нас... Куди тут саме ближче до аеропорту, де він є? А, от тут навіть є точка, можна зразу переміститися. Тут є магазик. Ага, хрен там. Ладно. У нас є завдання Вілліса. Було би добре його виконати. Та що ти то, блін? В метрі чуть не забився. Сідай. І все? Повна херня. Ей, тебе що, не учили? Сначала стучи. Где оригиналы? Повторяю, раз ты такой забывчивый. Ты помогаешь мне, я помогаю тебе. Ладно.
Залазь, расскажу тебе кое-что. Так сказать, аванс. Хорошо. Валяй. Я встретил твоего отца в Тиртхе, ну и за стаканом другим принял в наши ряды. Он тогда впахивал на Пейгана Мина. Глаза светятся, все дела. Когда Мин прикончил наследника трона, такой вал говна поднялся, извиняюсь, конечно. Что? Не-не-не, я тебя не слышу! Не парься, справимся с этой работенкой, получишь полный расклад. Куда ты меня везешь? О, в Гімалаї. Значить, місія буде в Гімалаях. Ви вовремя уїхали, в Кераті стало тяжко. І, судя по всьому, виновата Юма. Є питання? Задай їх їй. Що о ній знаєш? Лучшая подружка Пейгана. Із Гонконга. Дріада аж по самий Інь-Ян. В курсі, що це? Інь-Ян. Догадуюсь. Да. А зачем мы тут? Хотим прикрыть одну из лавочек Юмы. Выгорит. Заставим даму говорить. Так. Вбити або бути вбитим. Так, треба оцінити ситуацію. Наразі нікого не бачу. Так, хтось мене вже палить. Здорово, бараники. Барашки. Так, попробуємо по стелсу, наскільки то можливо. Хто там вже спускається? А може я той, блін, взірвати? Чи не можу? Ха-ха-ха! Можу, блін! Хто по мені? А, снайпер стріляє мені. Бля, оце мене пробили жорстко. Є. Є. Як же ж я люблю цей калаш. А хто то по мені палить? Хтось по мені палить, не знаю хто. Куди зібрався? Ви який живучий? Який живучий? Виліс, з помощником Юми розібрався. Ти уверен, що це було потрібно? Як, по-твоєму, я можу це перевірити? Сфотографіруй і прийшли фото мені. По нулям. Не твоя ціль. Тот, хто тобі нужен, слідить за розкопками Юми. Знаешь что? Зачисти в этой зоне всех парней, которые на вид годны на что-то большее, чем мытье посуды и чистка сортиров. Знаешь, дебис американской армии, убивайте всех, Господь своих опознает. Свяжись со мной, как закончишь. Та як? Та ти подивися. Вперед!
Ти подивись, я не попав. Я себе не являю, як. Вот и все. Ничего, чисто. Расходимся и ищем противника. Я понял. Ну давай, давай, вигляни, блядь. Патронів, що то за дефіцит з патронами, не розумію. Якийсь дефіцит. Піджарю тебе трохи, блядь. Є. Але мені то не подобається, мені треба десь патронів роздобути. Щось геть нема патронів. Мені туди треба, да? О. О, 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 набрав собі. Значить, мені сюди. Найдіть помічника Юми. Стріляйте, стріляйте! Та як, блядь, що в них за шуба така жорстка, блін, та ось раніше з одного цього попадала, зараз вообще. Зараз взагалі не попадає. Чи вони сильніші стали, чи що? Скидай збіжать. Біжать шукати мене. А я за той час попробую наверх зайти. Так, сюди. А чому я його не можу сфоткати? Що за прикол? Що треба всіх? Що треба всіх перед цей? Диви, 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 зі снайперкою зайшов. Я знайшов ключ на одному трубі. Візьми з полки дирижок. Об'єш командира, дзвони. Ясно, короче. Диви, диви. Як боляче то. Нашов Гейла. Нашов, нашов, молодець. Ти кого там прикладом хочеш бити, Васьок? Так, сіє. Як же ж тут сліпить, просто нереально. Як держать? Хто, де, звідки? Тобто диви, який ти моцний. Моцний. Стріляйте, стріляйте! О, бронік є. Хорош. Хорош. Викрить майду! Хто там кричить? Диви, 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 валає там, воно і сюди.
Пішов ти нахер, блін. Який жорсткий. Блін. Тут тут заміс. Ага, то наверху я завалив, значить. Я тебе достану. Та достанеш, достанеш. Та відкривай же ж такі двері, єпальний театр. Ага, то треба аж туди йти. Назад не можна. Ясно. Ко мне идут, и я сваливаю. Что? Стой, как мне отсюда выбираться? Вот пес. Если ты прорвешься, когда надо будет, я вернусь. Вот так вот завжди. Підставлять тебе, десь закинуть, блядь. А ти сам розгрібайся. Як вам таке, друзі? Бам! І ще він не вміється. Ще він не вибухає. На тобі. Диви, як вони точно кидають гранати. Блять, та дайте сховатися. До побачення. Які ж вони точні? Нарешті ті балони взірвалися, бо це просто жестяк. Ще хтось є? Блять, ще й впав. Не хочу спиною до мене стати, щоб я взірвав балон. Паскуда. Все, є. Віддихай, пока. Так, ну його нафіг той стелс, як то кажуть. Тільки шутер, тільки хардкор. А то бігати оце втіхаря, блін. Так, ще до Патриків десь не йти, бо то щось дуже все печально. Йопти, куди то йти треба? Так, ну я, нам явно не сюди. Ага, на вихід. Ой-ой-ой. Ой-ой-ошечки. Ой-ой-ошечки-йой-ой, такс. Нам тут треба добре повідмічати противників, щоб не лоханутися. Щоб не лоханутися, так, перезарядимося. Там в хер зайшов, оцього можна. Є. Один є, да? От там того РПГшника, бо вон там ще є хер. Є. Є. Оцього треба тепер. Є. Такс. Диви-диви! Раніше від одної стріли забирало, блін. А зараз не забирає. Вже вже якась підкрепа прийшла. Так, може вони мене не спалять? То би було дуже добре.
Там вже десь подкрепа прийшла б. Ясно. Найдіть ублюдка. Всім бути на чеку. Диви, йдуть сюди. Найдіть його. Кожен камінь переверни. Ажай. Да, вони тепер стають жорстче. Не те, що раніше. Просто еще один сраный клуб! Вон там. Меньший релоад. О, блядь, а це як косий. Що у тебе є добро? GPS тобі. Не роби так. Диви. Куди біжиш, блін? Є. Зняв. О, ще один. Ви який хер моцний. Просто не вмирай. Умри! Де ти є? Тут? Граната в укритті! Не повезло тобі, блін. Ще хтось сюди тепешиться. Ще десь був хер якийсь. Ох, як же ж, блін, чітко в голову. Оце за канал, просто спреєм за канал. Такс. Рухаємося далі. Замесик починається, да? Бля, який же ж там хер метко гранати закидає. Сделал. Ага. Сейчас я завтрак доем, а там у тебя подхвачу. Бекона в этой стране днем с огнем не сыщешь, мать твою. Отбой. Что, все? А я думал, у нас забере. Ну что, молокосос, как ты там? Полет нормальный? Найду другой выход на Юму. Свяжусь с тобой. Так, ще одне є завдання золотого шляху. Але мені би десь цей, мені би десь скупитися трохи. Так. Продати, щось трохи є на 113 тисяч. Щось мені грошей взагалі. Як кіт наплакав. Так, а що якщо б я замість... Унікальний. Є щось у нас? Пісочний чоловік. Назад. Це щось непонятне таке. Стінгер. Оце класна штука.
Так. Не знаю, що це таке, але попробую. Зараз. Що, я би ще виконав... Я би ще виконав одне завдання Вілліса. А вже тоді завдання Золотого Шляху. Так, тут якийсь бачу. Забираю. Знову полетіти кудись. Не знала, що наркотик може так приємно пахнути. Боги. Аджай, ти вовремя, я вже закругляюсь. В общем, последнее дело. Мы близки к развязке. Вылезай. Что ты так швидко, ЦРУшник? ЦРУшник, так швидко в керат залетів уже назад. Не выкидывай, я выдал ведро кофе, пригодится. Фу ты. Что ж он нам расскажет про нашего батька? Сейчас будет минутка правды, только не психуй. Твой старик хотел убить твою маму, ведь она решила кинуть всех. Керат, Золотой Путь, общее дело. Что? Уно. Твоя матушка была Хакуной Мататой, или как там у вас? Дос. Она следила за Пейганом, несмотря на симпатию. Трес. Твой отец был патриотом, то есть попросту мерзким козлом. И о главном. На примете еще один человек Юмы. Займись им! Такс. А чо? А, він мене не докинув, ясно. Тут треба самому долетіти, да? Тут треба долетіти самому. Давай долетимо, а що робити лишається? Зараз у мене є 7 стріл, буде замість нашого гранатомета. Так, поїхали. Азай, я не шучу, ты должен зарезать цель. Труп надо оставить сохранным, а взрывчатка и огнестрел нанесут слишком большой ущерб. Да я уже клинок. Понял. Старая добрая поножовщина. На кой тебе сохранный труп? Я не смогу тебе солгать. Все, по красоте их собрал, так слухаемся дальше. Походу, довбані собаки десь є. Тихонечко. Ще не хватало мені тут рисі на мене нападати. Десь сюди треба йти. Ну, йти треба главаря і зарізати. Тому треба...
фотографувати, щоб розуміти, де є наш. Бля, оце я підняв кіпіш. Як мені тепер того головного знайти? Жесть. Я бачу. Знайшов я того штриха. Давненько я нікому кров не пускав. Зараз його треба якось буде відволікти. Є. Виліс? Єсть. Є, зробили фоточку. Фото готово. Отлично. Увидимся внизу. Щасливо. Так, треба свалювати звідси. Диви. Стінгерами тупо мене, РПГшками мене валять. Фух, блядь. Я аж чую задницею, що прилітає заді мене. Дивіться, правильно лечу? Не знаю, що тут так гуділо, чи то лавина якась гуділа, чи що. Ага, все сделал. Теперь очередь Юмы. Садись. Вот тебе последний кусок головоломки. Все это время ты убивал агентов ЦРУ. У нас чистка. Пейган Мин больше не представляет угрозу для нашей страны. Надо было замести следы в Тиране. Америка благодарна тебе. То есть все это время ты мне врал? Про твоих родителей? Про них все правда. А вот насчет Юмы? А! Сам ее спроси! Ты что творишь? Прости, пацан, но я говорил тебе, все патриоты — здоров, мерзкие Димон. Козлы! Здоров. Вот пес взял меня, выкинул с летака. Не можно доверять ЦРУшникам. Давай. Бэм!
прикладом в башню. Що ти там, Дімон, як? Як день, як справа? Ти не зняла мішок з його голови? О, он може дихати? Ти хоча б дірки в мішку зробила? Привіт! Понравилось работать на ЦРУ? Петушня. Добро пожаловать! А что сталося? Извини за спартанскую обстановку, но какой-то ты у нас мудачок. Ще на мумію закинув и не випало ничего. Зачем ты крутился рядом с золотым путем и бедным полом? Тебя тяготит то, что он сделал с твоим приятелем? Как его там? Кардан? Карман? Дурман? Тоска. Ну не грусти, Юма. Мне надо ему все объяснить, ты ж бедному мальчику мозг вынесешь. Хоть какая-то радость в жизни. Похрен, ты же видишь, он все еще жив. Теперь уходи, мне надо поработать. Ладно, ладно, ладно. Но не смей убивать. И инвалида из него не делай. И вот еще. Да, Аджай, все плохо. А что стало с ним? Но считай это посвящением. Суровым. И, кстати, отсюда открывается шикарнейший вид. Ага, конечно. Да, и совет на прощание. Я бы на твоем месте на краю не спал. Отойди с дороги. Как скажешь, зайка. Лежать! Ты что думаешь? Лежать, мать твою! Взял калаш и моцный тут, чи что? Я на полу. До тебя доберусь. Я что понял. Вы делаете? Это печально. Це печально, Дімон, що я можу сказати. Це пиво. У мене теж 6 годин не було, з 3-ї вирубали. Взагалі 4 години тільки було з 9-ї до 1-ї, потім на 6. І зараз не знаю до якої. Опа, Чікс, а тут у нас сцени 18+. Аджай. Падал во сне. Тут такое случается. И не всегда во сне. Такое уж это место. Не для слабых. Так, куда тебе маячок включить? Дургеш. З тюрми. Будь я пауком, я би... Ти що робиш? Ти що робиш з собою, дурачок, чи що? Виготовить кошу. Те, кто вырезал город в скале, были сильными. Последователи Калинага. Великой цивилизации. Не то, что жалкий кират нашего времени. Так, ну что я с видом зайшел? То мені явно кудись туди, той штрих має десь піти. Я його нічого не зроблю. Треба мені шукати те, з чого можна зробити кошку, блін. Знаю, чи правильно йду, кудись іду. Як то кажуть, зафейлюсь, то зафейлюсь, прийдеться перепроходити. Так, щось знайшов.
не хоч. Мені здається, що хтось ззаду є. Так, одну фігню я знайшов. Він сюди йде. Хоч би нікого, блядь, не було. А чого ти мене сюди ведеш? Когда-то Мин був моїм вождем. Я була готова на все. Но твоя мать збила його з пути. Я говорила йому, но он не слушав. Любовь к Ишвари сломила его. Надеюсь, той хер мене не побачить. Я так понимаю, що якийсь канат треба найти до того всього діла. Педаль, бля. Тупо на педаль. Если кровь все время. Тупо на педаль. Куда дальше, бля? Куда дальше? И когда он отчаялся, я нашла свою судьбу. Я нашла Калинага. Я найду Шангрила. Я одержу победу над Ракшасом. И я перерожусь. Так же, как некогда переродился Калинаг. Ты чё кричишь про Бацана, блин? Я сделаю то, чего так и не смог сделать Пейган. Возражу великую цивилизацию здесь, в Керате! Бля, чуть не забився. Чуть не забився. Чуть не забився з того всього. Сюда. От гниль. Все-таки догнав мене. О, щось мені аж хірово. Я вам что-то
Тільки йдеш ти сюди. Так. Довбані пси. Чому в мене? Що в мене? В мене ж було. Курво ж, було два ножа, по-моєму. І що робити? Чим більше пленників, тим краще. Слабаки дохнуть, робота йде. Що тут? Я думав, свалю їм звідси нахер. А, так то ще не все. Я ж то думав, що то все. Та ні, це гайка. Я ж то думав, що то вже кінець, а то ще не кінець. Та за що? Та за що, просто питаюся. О, 4 ножа, а я не міг їх перебрати. Чому? А, бо напевно не тільки в пол. Ну, дерьмо. Вот что, постоянно заедаешь. Там в крепости полно хорошего оружия. Они его выйти уходят. Так, а може вдасть? Блядь, черись. Не, ну це... Це просто комбо, блядь. Це просто комбо, блядь. Черись тут, а. Тихо-тихо-тихо, пацики. Я вже трохи притарився. Все, пішли ви нахер, собаки. Я свалюю звідси. Все. Давай, давай, скоріше біжи. Біжи, блядь, що так помало там? Та біжиш ти. Здорово, Сабал. Сабал. Що ти там молишся, Сабал? Смотри-ка. Герой. Ты думал? Вырвался из Дургеши и ничего, бодрячком. Слава Кири, мы нашли тебя раньше, чем ты замерз. Как ты нашел меня?
Кира указала путь. Я искал тебя неделю. Я непрестанно молился богам, и они ответили. Спасибо. Это не я. Это Кира. Ты жив, и это поможет нам всем. Хотя Мите этого и не понять. Я всегда с тобой, брат. Ну, подякував, що тут скажеш. Так, є в нас якісь навики. Що я можу... Качати. Наразі нічого особо вже не можу бути. То потрібно в цей, розплата, це зрозуміло. Коротше, ясно. Коротше, ясно, що нічого не ясно. Так, тут у нас завдання золотого шляху, тому варто вже сюди переміститися. У мене все є. Ні, хорош. Я думав, що чогось немає. Ага. Купити треба цей боєприпаси. Тут стріли треба купити. Вогняна стріла. Є. Купив гарпуни. Нічого собі. Для арбалет ще тут може бути? Заряди С4, міни, сигнальні ракети. Йо-йо-йо, скільки тут ще всього може бути? Так, друзі, наразі зроблю паузу, продовжимо трошки пізніше.